Луганська область отримає гуманітарну допомогу від Угорщини. Про це сьогодні розповів надзвичайний повноважний посол Угорщини в Україні Іштван Ійдярто. Під час зустрічі з головою облдержадміністрації Сергієм Гайдаєм обладнання закупили за 150 тисяч гривень для амбулаторії прифронтового села Валуйське Станично-Луганського району. Завтра буде дуже хороший і важливий момент, тому що ми відкриваємо торжественно наш венгерський, можна сказати, проєкт в селі Валуйське, де ми допомагали реконструювати амбулаторію. І теж я принес кілька подарунків цього обладнання. Це здання було розбите дуже після воєнних артилерійських гранат. Там ізоляція була, не була, там взагалі вода, каналізація не була, і все. І врачи там героїчно працюють в цих умовах, представте собі. Тому зараз це нормальне здання, там буде нормальне обладнання.